Біля будинків мікрорайону «Сонячний» Славути його жителі саджають дерева. Хто приніс саджанці, хто лопати і відра. Жителька будинку Марія, на подвір'ї якої закладають сквер, каже, скупчень не утворюють, проте епідемічних норм не порушують. Хоч і карантин, але робити роботу, тому що життя йде і продовжується. Посадили за день жителі мікрорайону 40 дерев, розповідає мешканець будинку Віталій. Фруктові, і з лісу привезені дубоки, горіх, вишня, черешня, рябіна. Жителі цього мікрорайону – демобілізовані військовослужбовці, які, каже організатор Толоки Петро Киба, вирішили закласти сквер пам'яті загиблих у російсько-українській війні земляків. Я особисто бачу, що це буде такий сквер в пам'ять тих героїв-славучан, які загинули на цій російсько-українській війні. Якщо вже ці дерева приймуться, то ми, наприклад, кожне дерево позначимо, в честь кого воно засаджено. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.